На Миколаївщині знов горіло сміттєзвалище. Миколаївський гандбольний клуб «Реал» став третім в боротьбі за Кубок України. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора рятувальники гасили пожежу на полігоні твердих побутових відходів у Вознесенському районі. Працює 6 одиниць допоміжної спеціалізованої техніки та 2 одиниці 12-ї державно-пожежно-рятувальної частини на площі 4 гектара. Юрій Сметана, перший заступник Вознесенського міського голови, розповідає, як гасили пожежу 19 травня. Було тушіння силами комунальної техніки, двох одиниць та двох одиниць пожежної частини місцевого 12-го підрозділу. Нагадаємо, 19 травня о 9:24 за екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави та сміття на відкритій території у Вознесенському районі. О 12:40 черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області ліквідував займання на площі 4 гектари. О 23:54 про пожежу на полігоні твердих побутових відходів комунального підприємства «Санітарна очистка міста» повідомили мешканці села Таборівка Вознесенського району. На місце направили рятувальників 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Всього до гасіння залучили 6 одиниць техніки – 2 бульдозери, трактор, водовозку та техніку 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. За словами речниці ДСНС Ільяни Пацюк, попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський гандбольний клуб «Реал» – володар бронзових медалей Кубку України. 19 травня в Ужгороді відбувся матч за 3-4 місце. У матчі за бронзу підопічні Наталі Пархоменко зіграли проти херсонської «Дніпрянки». Протягом стартових хвилин лідерство у рахунку тримали гандболістки «Реалу». У першій 30 хвилинці перевага підопічних Наталі Пархоменко не перевищувала 2 м'ячів. На 22-й хвилині гравець «Дніпрянки» Катерина Кандебей завершила свій прохід влучним китком та зрівняла рахунок 9-9. За 3 хвилини перевага у 2 м'ячі була вже у гандболісток з Херсону. Протягом останніх 5 хвилин першої половини лідер змінився ще один раз, а на перерву команди пішли за рівного рахунку 12-12. Протягом третини другої частини матчу «Реал» здобув перевагу у 6 м'ячів. Маути та результативні з 9-го номеру Маргарити Іщенко і дніпрянці вдалося скоротити різницю до 3 м'ячів. Спробам суперниць принаймні перевести гру у овертайм перешкоджала голкіпер миколаївської команди Ірина Нікіфорук. Найбільше гольових доробок у підсумкову перемогу «Реалу» зробила найкраща бомбардир цьогорічного чемпіонату України Світлана Аксьонова. На її рахунку 11 результативних китків. По 6 м'ячів записала на свій рахунок Христина Бабій та капітан команди Дарина Черв'якова. У «Дніпрянки» найрезультативнішою стала Маргарита Іщенко – 9 результативних китків. Підсумковий рахунок зустрічі – 26-30, перемога та бронзові медалі у гандболісток «Реалу». Сьогодні об 11-й на розі вулиць Адміральської та Інгульського узвозу відбудеться презентація автобусів компанії «МАЗ», придбаних міською радою на умовах лізингу. Захід відбудеться за участі міського голови Олександра Сінкевича та надзвичайного та повноважного посла Республіки Білорусь в Україні Ігоря Сокола. І на цьому я передаю слово у ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. До зустрічі!